Вже той тариф, який був актуальний 2,50, який був тарифом розвитку, вже просто є тарифом виживання зараз. Вже нема про розвиток ніякий. Потім знову в інтернеті напишуть, що їздять гроби і так далі. А що буде їздити, як ми не маємо за що вже ремонтувати навіть? І знову тянем час. Перевізники, які сьогодні пікетували під стінами управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради, скаржились. Від червня минулого року вже вп'яте подають розрахунки на зміну тарифів. Але як комісія з питань тарифів, так і антимонопольний комітет щоразу їх відхиляють. Мало би бути хоча б 3 гривні. Тут не просять 3, тут просять хоча б 2,50. І збільшити також в соціальному режимі хоча б до 2 гривень. Розумієте, тому що в соціальному режимі автобус перевозить велику кількість теж людей і не вистачає навіть тих коштів, якщо він перевіз, навіть на заправку. Працювати так і надалі неможливо, кажуть перевізники. Технічний стан автобусів жахливий, бо на їх ремонт нема грошей. А це, в першу чергу, небезпека для пасажирів. Ми розуміємо прекрасно, що людям це дорого, що це є людські кошти, але якщо не буде того тарифу, просто не буде чим возити тих людей. Може таке стати, що не буде просто за що ремонтувати, а якщо не буде за що ремонтувати, просто транспорт буде менше виїжджати. Розумієте, до кардинальних мір ніхто не йде і не хоче тих кардинальних мір, бо тому що ми всі розуміємо, що кожній людині треба попасти на роботу і приїхати з роботи. Ми це все прекрасно розуміємо, але треба чимось вести і чимось заправляти. Це ми виходимо на такий рівень, щоб ми не були вже в збитках, бо ми вже тягнемо збитки. Ось ви бачите, колеса дорогі, запчастини дорогі, дизпаливо дороге. Не дай Бог, який з мотор когось де, це дуже велика сума грошей викидається. Топливні апаратури, бо зима пішла, вони вже трошки, автобуси не нові. Ви ж бачите, що автобуси вже не нові, вже по 7-8 років. Вони потребують більше вкладень. Що маршрутки Тернополя зупиняться повністю, перевізники заперечують. Проте, якщо тариф і надалі становитиме 2 гривні, автобусів значно поменшає. Попередній раз, коли цей пікет був організований, ми перевізникам довели і донесли те, що вони повинні додати ще окремі підтверджуючі документи. Зрозуміло, що документи були донесені ними, були відправлені, як я вже говорю, і в комісію з питань тарифів, і в антимонопольний комітет. Ну, зрозуміло, що не може так оперативно розглядати одна і друга структура цю донесену інформацію, яку запитували. Поки комісія з питань тарифів і антимонопольний комітет вирішують, що робити, перевізники вимагають, аби питання підвищення тарифів у маршрутних таксі Тернополя розглянули вже на найближчому засіданні виконкому.